На Лиманському напрямку внаслідок одного зі зіткнень російські війська втратили 3 сучасних танки Т-90М-ПРОВ. Під час спроби прориву позицій 60-ї окремої механізованої бригади вони зазнали невдачі. Окупанти використовували бронетехніку разом із піхотою для нападу, залучаючи танки, бойові машини піхоти та позашляховики. Напади відбувалися у формі 3 хвиль. У перших хвилях бою українським силам вдалося нейтралізувати один з танків Т-90М, який мав відігравати ключову роль у вогневій підтримці атаки. Після цього ще один танк разом із бойовою машиною піхоти були нейтралізовані за допомогою ФПВ-дронів. У цьому секторі українські війська зруйнували 3 танки Т-90М-ПРОВ, деякі з яких постраждали від мін і втратили можливість руху. Російські танки потім були знищені за допомогою ударних ФПВ-дронів, у яких також взяли участь бійці Держприкордонслужби. Це невдале наступальне дійство росіян відбулося на Донеччині неподалік від селища ЯМП Олівка. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.